Привіт! Сьогодні запікаю курячі крильця. Подивіться, які рум'яні, а зверху апетитна хрустка скоринка. Це один із найкращих способів приготування курячих крил. Ідеально як для запікання в духовці, так і для гриля. Розрізаю крильця на 3 частини. Ось цю котику або песику. Сіль за смаком і спеції. Звісно, ви ж можете додавати те, що любите і що маєте. Я додаю 1 столову ложку солодкої паприки, 1 столову ложку сухого чеснику, для пікантності трохи чорного меленого перцю, 3 столових ложки рослинної олії рафінованої, вона допоможе розкритись спеціям і обов'язково. Самий важливий компонент – це крохмаль, 3 столових ложки на 1 кг крил. Але обов'язково має бути крохмал, не замінюйте його на борошно. І скоринка потім виходить смачнішою. Усе перемішую і в такому вигляді залишаю маринуватись мінімум 1 годину. А краще на 3 години залиште. За цей час крохмал розбухне, а крила промаринуються. Температура 200 градусів 40-50 хвилин. Коли курячі крильця стануть ось такими рум'яними і золотистою хрумкою скоринкою, дістаємо улюблений соус і смакуємо. Готуйте, експериментуйте. А я усім бажаю смачно їсти та бути здоровими. Усім пока!